Запасаються на зиму. Жителі Лихівської громади на Дніпропетровщині не сидять, згорнувши руки. Збирають урожай, складають його в засіки. Вже є сотня банок закруток. Консервують овочі та фрукти за фірмовими рецептами господинь і місцевих, і тимчасових гостей з гарячих регіонів. Яким був урожай та що в засіках, розкажемо у наступному сюжеті. Квашена капуста може стояти аж до весни, ділиться пані Світлана. Після того, як всі інгредієнти змішала, накриває кришкою та у комору. Вже за тиждень можна смакувати. Просто перемішуємо, натираємо, солимо, лавровий листик, туди морковку і напихаємо банки. І буде вона стояти, готуватися. Поруч жінки трудяться над борщовою заправкою. Головує вже інша Світлана. Вона приїхала з Краматорська. Вдома працювала кухаркою. З собою привезла і авторські рецепти. Тепер ділиться з місцевими господинями. Лук, морков, буряк, перець сладкий і томат. Все як вдома. На зажарку всі роблять вдома для борща. То ж саме. Варимо, консервуємо, тому що не знаємо, як зима пройде. Може, ми тут ще будемо. Все зроблено з любов'ю. У нас фірма так називається. Заповнити засіки допомагають місцеві фермери. Навесні громада у садах Перемоги висадила картоплю. Нещодавно зібрали врожай. Вийшло 20 тонн. А один з аграріїв свою землю засіяв кавунами. Ділянку під Смугасті збільшив утричі, аби замістити брак херсонських. Так як ми зрозуміли, що в Херсоні вже не буде посаджено скільки кавунів, як раніше, ми вирішили посадити набагато більшу площу. У нас це все вийшло. На сьогодні ми збираємо урожай, вже закінчуємо збирати урожай. Якусь частину кавунів ми передаємо на Збройні Сили, якусь частину кавунів ми надаємо переселенцям, якусь частину кавунів ми запускаємо в переробку. Кавуни консервують у банки та засолюють в бочки, аби і взимку було що передавати захисникам. Розливають і мед, міксують з горіхами. На сьогодні от ми закрили і помідори консервовані, в нас є і кабачата, і огірки, і компоту наробили багато, і зробили цього ікри кабачкової, і квасоля до борщу в нас є. Також є огірочки в нас, і салат, і такі огірочки, ну, консервовані, і квашені огірочки, і помідори ось ми квасили, які вже на сьогодні можна їсти. Закруток розмаїття. Є й такі унікальні банки з компотом на чорносливій терені. Місцеві обіцяли передати ще гарбузів, тому у міні-цеху вже думають, що цікавого з цього овоча приготувати. Так як потрібно було забезпечувати і життєдіяльність громади, нашого мешканців громади, і переселенців, ми створили разом із жителями громади гуманітарний центр. І почали займатися волонтерською діяльністю, почали забезпечувати продуктами харчування наших військових на фронті, а також жителів, які цього потребують. Завдяки нашим сільгоспвиробникам ми створили великі запаси продуктів харчування – борошна, крупи, меду. З початку Великої війни Лихівська громада прихистила 170 переселенців з Луганщини та Донеччини. Місцеві разом з гостями вже законсервували 4 сотні банок. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал відкритий.